70 років і більше, коли люди, звичайні люди, були знищені. Знищені тими репресивними владами, які були. І головне, напевно, не це. Головне, напевно, те, що це були люди. Люди зі своїм життям, зі своїми почуттями. У них були діти маленькі, більш дорослі. У них були дідусі, бабусі, які вони приносили згідно наказу, які злочинні влади видавали. І сьогодні, коли ми говоримо про Голокост, ми маємо пам'ятати, що за кожною людиною стояла судьба, судьба поколінь. І я закликаю всіх чернівчан, я закликаю всіх молодих хлопців і дівчат, аби ми пам'ятали про ту історію, яка була.